Знімаю на відео. Ну що, дай скажу пару слів. Ми поставили невеличку купку з Каті, вже пожарна приїхала. Люди, люди настільки вони, бачите, цинічно владавлять, що запросили хоча б якогось представника від адміністрації, від обласної ради, навіть це не можуть зробити. Ну як з ними далі про щось можна говорити? Жах. Чую, Вадим. Вадим, скажи, иди до мене. Ничего, ничего. Стійте коло мене, то ще палили тут все. Я не могу, я не могу.
До дружбану ж прийшов. Цей лісничий. Хто там, да. Здорово! Крім! Понад усе! Крім! Понад усе! Крім! Понад усе! Мені з валіком передалеку стрілятися. Я не... Ні, от той дід, він, по-моєму, з Томаш поля. От той маленький такий в штанах оцих. Камуфір. Он стоїть, коло портрет. Ага. Він, по-моєму, з Томаш поля. Та він типа активіст теж. Ага. Іду до мачете, хай щось скаже. А що це таке? Друже Мачете, розкажи нам, що тут відбувається. Правду розказати? Так, ну звичайно, правду. Акція з крутими хлопцями, перцями крутими. А, що ще розказати? Ну як? Щось розкажи, акція, цікаве. Метою, яка є, метою цієї акції є достукатися до влади. Стукати же можна по-різному. Можна стукати в двірі. Да, можна потім, якщо влада не розуміє, стукати в ті ж двірі, але вже не руками, а покришками. Ось які зараз лежать на землі. Покришки ж палять не для того, щоб грітися навколо них, чи просто там влаштовувати якийсь безпорядок. Просто якщо влада не чує людей, не чує людей, тому що в неї часу мало, вона краде. Вона краде як останній день свого життя. То покришки – це найменше, що ми можемо зробити для того, щоб владу поборити. Ось мета акції – передати, формально передати звернення до влади і зробити так, щоб президент почув, прем'єр-міністр почув, бо це Вінниччина, це батьківщина цих двох покидьків. І, можливо, щось взяв собі на увагу. Ну і головне, звичайно, це для того, щоб показати людям, що ми є і ми працюємо. І ми намагаємось змінити ситуацію в країні. Нормально відповів? Дякую. Я радий, дякую. Супер. Тобі. Дякую. Попола. А, я тут половину вже бачу. Хочу запитати вашої думки. Що ви там? Побратими, хочу запитати думки. Нас, грубо говоря, ігнорують, а можна сказати, що і послали так, що заступників чи голови немає нікого на місці, всі відряджені. Хочете, передавайте нам, а ми там будемо приймати до відома. Тут нам тепер вирішувати. Обіцянки свої треба, мабуть, виконувати, ні? Ми ж не вони, не балаболи. Просто не штрафуйте, не бийте їх!
А їх ще тори питання ще обійшли. Працівники поліції! Нас не робить провокація! Поліція, не робить провокації! Виконуйте своє завдання, не робіть провокації! Державна вірити крізь народу! Дайте нам мирно постояти! Ми чекаємо представника, хай відповість ясна! Що ви прийшли людей розганяти? Ви провокуєте, щоб нас вбити, так? Можете поранені на Майдані вас вбити! Парі! Ви начальник поліції? Так. Який батько? Начальник поліції? Ніхто нічого не робив. Передамо, потім підемо відео дверне і запишеш про це. В нього є 5 хвилин, він зараз відповідає за всю область. Поліція починає проводити. 12 чи 17? Про нашого на тобі треба. Колись по-дорожому. Нашого на тобі треба. Бо мені 2 часа, блядь, дати машину друзі помити. Я тебе ще на галузі. Дядя Гриня, що ти розкажеш? Діма, ти купиш парасолі? Так, ти позвони мені якось на телефон, щоб я твій по телефону. Добре. Зараз я стрім дослухаю. Приборні, кого може робити? Приборні, це тільки приборні чинят. На кейсі. А вони нам тут на це. А хто сюди приніс? І той, хто дозволяв сюди принести. Я розумію. Я бачу беркути такі. Лучше не. Ночі як вони стояли, оця наволоця. Яка існує на нас. Ну чи Шевченка зняли, блядь, з тітушками. А на чайську їхню. Там батьки працювали. Батьки дозволяли вам їхати. Віддай сюди. Хто це не діти, а працівники поліції? Це не працівники поліції, це наші діти. Наші, не ваші. Як ви тебе ганебно вели цієї ночі? Це взагалі ганьба. Ну ти подиси на вас. Чого ти не приймаєш? На роботу, щоб їх захищали. Вони провокували людей. Я не Люди, люди, вийшов до нас представник адміністрації. Добрий день, шановні колеги. Да, вернувся з відрядження, ви можете перевірити, хто учасники АТО є, передзвонити до свого колеги Улітин. Він тільки що звернувся по виділенню землі загиблого учасника АТО, тому що там не виділяли деяку ділянку. Я тільки що повернувся звідти. Якщо є в когось телефон, можете зателефонувати і вдати або голові адміністрації. Я прошу, шановні колеги, у вас є звернення, наскільки я розумію. Шановні друзі, є звернення? Будь ласка, візьміть, щоб офіційно. Візьміть звернення, зайдемо разом зі мною в відділ звернень і передаста відділ звернення. Ви можете тут прийняти звернення? Ні, ні, піти. Якщо я прийму, я його викину тут. Правда? Ніхто не буде бачити. Суфлюр, мішай. Значить, шановні друзі. Шановний пан сам знає, що говорити. Знаєте що? Я вийшу, якщо до людей говорити, я з ними сам поспілкуюся і буду знати, що робити. Вадим, я думаю, що твої колеги довіряють тобі. Візьміть, будь ласка. Я скажу одно. Я скажу одно, що ми зараз це звернення зареєструємо. Саш, слухай. Зареєструємо це звернення. Хочемо від... Якщо у вас є такі повноваження, або від Валерія Вікторовича, що він це зробив, щоб ви сьогодні наше звернення факсом чи заказним листом, ви сьогодні направили цей лист в адміністрацію президента, в Верховну Раду, ви нам виносите, показуєте відмітку, що цей лист пішов в адміністрацію президента, ми збираємося, дякуємо вам і йдемо собі мирно додому і нічого не підпалюємо, ніякі намети не встановлюємо. Ну, тепер ви чуєте, чого я запрошував його всередину, бо в мене як представника печаті немає, нічого немає.
Тому я запрошую вас всередину. Давай, ви ж безколес не розумієте. Скільки вам треба часу? Дай, дай, часу дай, скільки треба? Заходь, братан, зайди. Давай, роби! Віче! Ні, ну нам треба грітися. Є маякне, то що ні. Ну, що, скільки чоловік ходили? Раз, два, чотири чоловіка. Чотири чоловіка. Почекай, там взяли чотири чоловіка, вони я з ними. Ви почуйте мене. Вони сказали, що ні. Я вас чекаю. Добре, добре, я вас чекаю. Чотири чоловіка. Добре, я вас чекаю. Да, мечета, ти теж, мечет. Да, да, заходиш. Що воно попадає на доповідь, має бути резолюція когось з керівництва. Я це все знаю. Бачите, ви це знаєте, це добре. Але воно, тобто, це не означає, що ми раз і відправляємо на, ну, там, на адміністрацію чи кудись інше, куди вважається потрібно. Дивися, все тільки в рамках закону. Я це розумію. Да. Так, дивіться, я пояснюю свою ситуацію. Ви хочете, щоб був нормальний компромісна мова. Тепер поясню просту елементарну річ. Зараз от ви відповідаєте за відеозвернення. Реєструєте цей лист, опрацьовуєте цей лист, скільки вам часу треба сьогодні, ви би нам виносите цей лист, показуєте, що це пішло тільки що факсом до Києва. Ні, ви вам покажете, що воно зареєстровано, на цьому точку. Ні, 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 такого не буде. Далі стояти. Саш, ну дайте я скажу свою думку, друже, ти можеш. А потім, якщо ви показуєте, що воно пішло факсом адміністрації президента Верховної Ради, ми вирушаємо додому і будемо вважати, що це попереджена акція, і що влада на місцевому рівні Вінницької області пішла на зустріч хлопцям а хлопцям. Якщо ні, ну самі. А тепер я даю відповідь на ваше питання. Зараз можу на тобі відправити куди хоч факсом, але воно не буде ніякого мати сил. Саш, я хочу побачити, що якщо, якщо то в чому все питання? І ти це знаєш не гірше за мене, тому що відпрацював. Якщо звернення зареєстровано, автоматично мусить піти до певного бенефіціара, до кого ми проводимося. І ти це знаєш не гірше. І ти знаєш не гірше мене, що воно як може піти, так може і не піти. Ні, якщо не зареєстровано, воно не піде. Якщо зареєстровано, 100% піде. Не 100%. Навіть по сесії, що голосувалося на сесії обласної ради, не всі звернули. Не путайте адміністрацію з радою. Не путайте. Це два рази. А що в раді не так? А що в раді не так? Є ось питання, що депутати можуть відправити, а можуть не відправити проголосувати. Тобто колегіальний орган, а це... Ігор Вікторович, є ось представник з обласної ради. Я вам також вручаю один такий самий звернення від вас вимагаю. Це до ради? Да, це до ради. Це не буде відділ звернення, це вам не... Та є, не передасть. Є від вас такі самі вимоги. Просимо прийняти сьогодні міри і повідомити нам, куди ви цей лист направите. І які ви міри приймете. Також вам, Саша, а це до відділу звернення. І хочу... Відділ це до відділу звернення не до мене. Чисто для вас. І тепер, то, що ви можете зробити на місці, напишіть своє звернення, продумайте, що ви можете нам пообіцяти з цього діяльності. Що? Ви нічого, Саші, прошу вважати. Пожалуйста, можна я скажу? Дайте я дивиску сюди, а потім ти говорити ви. Я не палю, блядь, скати, я нічого не роблю, то, що робиться в Мукачеві і там, і тому інше. Саш. А вони не до чого не зробили. Воно тільки призведе до того, що розвалити державу на цьому саме закінчиться. Розвалюють державу, не ми розвалюють державу, тобто зараз... Про наше в цілісності, а зараз акції ми можемо... Я не вважаю, що на цілісності. Я не вважаю, що ваша суб'єктивна думка. Сань, більше 3000 людей добровольців АТО. Я хочу побачити позицію Вінницької обласної адміністрації. Що ви це? Ви ці дії засуджуєте? З яких? Зараз сидять добровольці, більше 3000 сидять добровольці. СІЗО в Вінницькій області сидять більше 20 чоловік. Я не суд. І не це. А які міри ти можеш?
Ти можеш, я, ти можеш, можеш сказати, що ми направимо, ми створимо якусь нашу групу, розберемося, де ви в нас в Вінниці? Конечно. Де саме? В СІЗО, на Кабміні, на Острозі. Робочу групу з депутатів можемо, з адміністрації не можемо. Пожалуйста, робочу групу з депутатів створюємо. Ну, де не проти? Створюємо групу. Все, пізні напрацюйтеся, від вас прошу напрацювати звернення, що ви нам сьогодні зачитаєте. Від вас прошу сьогодні направити факсом до Києва. Тепер я, можна я скажу? Олег, дайте я докажу по цьому питанню. Зараз виконую обов'язки голови ради з Ігор Хмінь. Без питань він зараз може написати резолюцію, своє розпорядження, створити робочу групу, так як я і депутат, мене можете включити так само, як адміністрації. Саш, наш тут зараз більше претензій дивися до представника президента адміністрації. Чому? Поясню. Робочу групу може створити тільки Рада зараз, депутат. Я можу тут повіщати, що хочете, але це не виконує. 100%. Ти це знаєш, не гірше? Це я знаю, не гірше. Пожалуйста, складаємо депутатського кола з кожної фракції. Вообще не так. Якщо в цьому питання. Віднесіться, будь ласка, до цього серйозно, Саш, і не, ну, не я ж тобі сказав, вам же ж ви зафіксували. Це не просте питання. З депутатів немає питань, ви це зробите, ви погано це робите в депутатському корпусі. Але більше є питання до адміністрації. Вчора вийшов Іван Мерко, наш побратим Ужгороді, так? Ужгороді. До нього вийшов Москаль. Чомусь він не вийшов, бо губернатор взяв і вийшов. Він став і поговорив з хлопцями. Я вас реально говорю. Ігор знає так само. Саш, я тільки що вернувся з місця, ваш парень, який не міг щось там оформити землю 12 соток, батько загиблого АТО. Я збирав робочу групу для того, щоб оформити це все. Я не вважаю, що треба збирати робочу групу за 12 соток землі. Я вважаю, що якщо є звернення до мене, я б на колеги, то я лучше реагую. То я прошу. Прошу, чисто, не як до депутата до тебе, як до заступника голови обласної адміністрації. Прошу, щоб ви чи в телефонному режимі, чи як поспілкувалися своїми керівництвами, чи там з Андрієм Петровичем Ришком. І ви дали сьогодні нам свою відповідь, як ви бачите вирішувати цю проблему. А депутатський корпус, то є окремо, і також від вас, я так само попрошу, Ігор Вікторович, щоб сьогодні ви також нам надали цю інформацію, вийшли і висловили свою позицію людям. Таким, як ти допомагаєш, таким, як ти, Ігор Вікторович, допомагаєш. Скажіть, не в очі, що ті сидять просто в тюрмах просто так. Чого, Саші, ми вийшли під Верховну Раду? От реально. Ну, понятно, тебе політична сила там. Ми ж не маємо нічого протизаконного. Я вже, блядь, і бомж, я вже і рука, і Кремля, я вже тільки ніхто є. Зранку до вечора їздять, блядь, машини пасуть. Кожного дня опрацьовують, чи йде, чи не йде, бо якщо вийдеш, то зробимо то, не вийдеш, то не зробиш то. Ти прекрасно розумієш, що відбулося з Валіком Асахмінником, Саш, ну це неправильно. Ти знаєш, я навіть розумію, навіть знаю, що йому розказали, що це я винен. Це я можу сказати вам відверто. Колись він пойме, хто не маніпулює, хто звертається куди для того, щоб його чуть... Давайте зараз підведемо риску. Саш, давайте тепер відверто вам скажу так, як є. Робочу групу створити ми створимо. За день і ніхто не створить. Робочу групу, дивись, робочу групу. Стоп, Саш, почуй мене, почуй, дивись. Робоча група, то є до депутатського корпусу. Я тебе звертаюся як до представника адміністрації. Ви зараз напрацюйте, хай буде це, так як ви кажете, фільтрована грамота. Але я хочу почути обіцянку вашу на камеру, і це вистачить. Що ви, ваші наміри перед по цьому всьому, що ви бачите? Ні, я хочу, щоб ти вийшов і сказав, от я в такому-то пункті зможу зробити те, що ти казав, створимо робочу групу, то, що ти казав, створимо то зробимо то. Робочу групу з депутатського корпусу, так? Це до депутатського. А адміністрація що у нас? Адміністрація? Та прямо представник президента. А як адміністрація? Головну команду. Ти ж це знаєш не гірше за мене. Що адміністрація? Головна команда? Як з кого створити робочу групу, як то судова система? З кого створити робочу групу? Який ми вплив маємо на суд? То окрема гілка влади. Який? А президент, який має відношення до суду? Давай не будемо маніпуляцією. Я не маніпулюю. Ми в цьому відношенні зробити нічого не можемо. Саш, я не маніпулюю. Я тобі кажу, якщо ви можете це зробити, напишіть просто, що Вінницька адміністрація запропонує на ситуацію, яка відбувається в країні. А саме, переслідування політичних. А саме, немає жодного розслідування. Давайте так. І у вас все. Було одна вимога. Передати зараз. Вадим, можна я? Віддаю зараз на реєстрацію. Я докажу, якщо можна. Віддаю зараз звернення. Його реєструють. Так. Згідно цього звернення, так. Ми маємо відреагувати. Сформувати робочу групу, якщо це можливо. Так.
Так, чи з депутатського, чи з якого. За півчаса це не зробить. Я ж не хочу групу. Звернення прийняте. Воно має бути відреаговане. Якщо воно не буде відреаговане, ви можете знову ж таки адекватно реагувати. Ти знаєш прекрасно, що до 5-ї години поліція є відвертувала. Неможливо виграти. Просто якщо ти зараз буду сказувати, що це можливо, я просто вам збрешу. На камеру, на шашку. Ці вимоги до 5-ї години виконати неможливо. Неможливо. Тоді, і навіть щоб я тут хотів, не хотів. Хочете, щоб я обманув людей? Я цього робити не буду. Тоді напрацюйте те, що можете сьогодні. Тому що люди хочуть почути від влади свою вашу думку. Що ви бачите в цій ситуації, яка складається в державі? От люди хочуть почути цю думку. Якщо ви не можете напрацювати по залу, ну, я не почув. Я ви подивитися тільки зі мною. Все, вважання це повне, ми Саша, зробили випадок з депутатом, де створено, напрацює. І закінчиться. І цим я займуся прямо собою. На понеділок, на вівторок до мати робити. Ну, це відради, це відради. А саме на понеділок, на вівторок можна робити. Правда є, то я говорю за себе і за депутатів, тому що я прямо зараз піду до Володимира, будемо спатися. Звернення чи що? Ну, а адміністрація нічого не може. Що ведеться адміністрації, ну, тут треба... Від адміністрації, перекидаєшся на депутата, Саш. Я хочу одно. От коли Валерій Вікторович, я його поважаю, повірте, я відверто говорю, це є. Але коли він прийде і скаже, да, Вадим, я занепокоєний дуже цю ситуацію, яка відбувається в країні. Повірте, для багатьох це пом'якшує, що пом'якшує те, що тут зараз люди зібралися. Чомусь не Москалю в Ужгороді взяв і вийшов просто з людей і став і говорив. Я тут що, маргінали зібралися, чи що? Зараз вже не спіч, а реальна робота. Давайте напрацьовуємо. Так, як і корпус мав написати розпоряджу, так і в адміністрації. До вівторка, я думаю, вірно кажу, буде у нас засідання в понеділок. І ти ж знаєш, що воно відбувається. Понеділок, 10-й годині. Засідання заступник. Я винесу це питання на засідання. Буде сформовано відповідь. От це зараз. Напрацюєте, Саша? Мені це подобається. Напрацюєте зараз ці всі моменти. А тепер я кажу вам направду. Якщо я зараз сказав, що я це зроблю сьогодні, я абсолютно сказав би неправду. Тому що це неможливо напроти цього дня. Неможливо. Ну, зараз ми реєструємо. Так, єдине, що таке прохання щодо зоні, будь ласка, підпис. Да, підпис відповідає. Звернення без підписів і без печаті, воно ж не вважається анонімним, люди не підтримують. Я дійсно підтримую, тому що можна почути, що хоче. Можливо, москаль там прийшов, наговорив, да? Ми повинні почути від них виважену думку, те, що вони приймуть рішення. Вони ж на це прошують. І, да? Ми просимо лише, ви можете звернення розглядати визначений законом. Не, ми просимо їх, на якого чи терміни їх прийняти і зробити. І думку вони, не думку, а своє рішення вони вислужать, а далі наше право дивитися на цю думку. А просто сьогодні дійсно прийти сказати... Давайте зробимо так, що в мене ще одна така продовження була. За вівторок буде пані Шишки, я запропоную лише, я допомогу, хто де з ініціативної групи, щоб ви їх. Ми сядемо, обговоримо, закону, що ви всі питання. І взагалі взагалі планесу. Я думаю, що до мене можна вибачити, що на колеги і перезвонити. Так? Так. Ми завтра десь побудемо. Ні, просто... Маємо вирішити якось ці питання. Маємо. Що від мене залежало, я допомагаю. Так що... Я думаю, що тут питання навіть не в тому, щоб зустрітися і вирішити, а питання для того, щоб знайти правильну юридичну площину, щоб це зробити. Тому що я вам відверто кажу, що зараз на метану відповідь. Треба про себе відключити без телефону.